Розпаковка! Ми отримали величезну коробку тесту. Це у нас собаки. одна лапа, друга лапа, язик. До нас приїхав тест. Жень, я хочу відкрити. 1, 2, 3. Пальця в дупу. При. Спокійно, по-перше, в мене ніж, блядь. Давай ще раз, перегровка. Раз, два, три. До 2. Все, короче. Все. О, я придумав. А я поки відкрию. Це до нас приїхали новинки, які ми дуже довго чекали. Нам цікаво, що там. 2 тижні. Бля, які вони маленькі, клас. Це я. Отака камбуча просто так. Другий лофт. Давай я тобі зроблю. Ну, вже стоїть. І вставляємо всередину. Прокручуємо, утримуємо. І вуаля, дівчатка. Отаким. Дівчатки, це роз... Так береш. Хуйок. І пішло. This is macaroni now. Всім па-па!